У весну з яскравими барвами. У Миколаєві відкрилась перша персональна виставка живописця світового рівня та заслуженого художника України Сергія Шаповалова. Зібрав її миколаївський колекціонер та меценат Вадим Юрлов, а розмістив виставковий зал Чорноморського державного університету імені Петра Могили. Сергій Шаповалов вважається одним з кращих колористів України. Його роботи виставлялися на знаменитому аукціоні «Крістіс» та наразі знаходиться в приватних колекціях по всьому світу. Тож зібрати картини в Миколаєві в такій кількості було вкрай важко, каже миколаївський колекціонер, організатор виставки Вадим Юрлов. Самого автора на відкритті персональної виставки не було. Втім, роботи Сергія Шаповалова нікого не залишили байдужими. Звісно, жаль, що Сергій Гаврилович не зміг сьогодні приїхати по причині того, що дорога відвратительна від Кировограда и, к сожалению, со здоровьем не очень. Но он просил передать свои самые искренние пожелания нежности и любви всем николаевцам, которые придут на его выставку. И я горжусь тем, что Сергей Гаврилович мой близкий друг, и мне всегда приятно, когда я привожу в Николаев и знакомлю жителей города с такими шедевральными художниками, которые можно просто назвать живой легендой. Не уминули увагою і самого організатора виставки. За багаторічну співпрацю з громадою міста Вадим Юрлов отримав грамоту миколаївського міського голови з рук очільниці міського управління культури. Щасливий случай дозволив вручити заслужену награду Вадиму Анатолійовичу. Це грамота міського голови, якої він був удостоєний за організацію, многолітню організацію виставок, интереснейших экспозиций, аукционов. Благодаря трудам Вадима Анатольевича в университете и наши студенты, и преподаватели, и сотрудники, и вообще все жители города Николаева, галерея работает бесплатно для всех. Могут прийти и посмотреть прекрасную выставку, выставку одного из лучших и старейших украинских художников. Если вы посмотрите на работы, то по энергии, которую они излучают, ощущение, что это молодой человек, в них столько энергии, столько силы, столько движения, столько цвета, что, в общем-то, это нужно видеть, чтобы прочувствовать эту выставку. Так что, пожалуйста, приглашаю, приходите к нам на выставку, и вы будете удивлены, какого качества работы выставляются в галерее искусств университета. Выставка картин Сергея Шаповалова в ЧДУ имени Петра Могили триватиме впродовж місяця, тож у бажаючих ще є час доторкнутися до прекрасного. Тетяна Галус, Даніл Сліж для «Об'єктива».